кримінального провадження, розпочатого за фактом розкрадання бюджетних коштів під час проведення ремонту на Новому мості. Тож, будь ласка, починаємо. Ігор Леонідович, будь ласка. Доброго дня, пані Степанове. Значить, ми бажаємо здійснити наступне повідомлення щодо здійснення певного досудового розслідування за фактом привласнення бюджетних грошових коштів посадовими особами Дніпропетровської міської ради та підрядних організацій щодо капітального ремонту автодорожнього мосту номер 2 в місті Дніпро, так званий Новий міст. Значить, в ході досудового розслідування вказаного встановлено, що один з заступників міського голови, вступивши в змову з засновником підрядного підприємства ТОВ підприємство «Мастбуд», маючи на меті привласнення грошових коштів Дніпропетровської міської ради, залучивши до реалізації даного злочинного плану також заступника Департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпропетровської міської ради, начальника управління інфраструктури міста зазначеного департаменту, а також директора, головного інженера та начальника дільниці вказаного підприємства «Мастбуд», вчинили дії, які наразі прокуратура Дніпропетровської області кваліфіковано як злочин. Досудовим розслідуванням точно встановлено, що вказаними посадовими особами внесено завідомо неправдиві відомості до актів виконаних робіт, зокрема щодо класу бетону тротуарних блоків, чим спричинено збитки в розмірі, відповідно до судової економічної експертизи проведеної, в розмірі 29,5 мільйонів гривень. Скажімо так, для такого розуміння даної ситуації, я трішки так поясню вам, що це таке. Огороджуючий тротуарний блок – це блок, який відмежовує проїзну частину дороги від частини, де можливо пішохідний перехід, там велосипедисти їздять і так далі. Під нього, коло нього зі сторони дороги підходить монолітний блок. Це також бетонна конструкція невеликої довжини, яка опирається в цей тротуарний блок огороджувальний. Далі те місце, де ми можемо вже бачити саме проїжджу частину, де вже положений асфальт, це так звана карта. В розкладеному, в розібраному виді ми можемо бачити, що там знаходяться балки. Згодом на ці балки ложиться металева сітка. На металеву сітку кладеться вирівнюючий шар, знову ж таки, з бетону, щодо класовості, яку я тільки що вже поясняв. І вже на цей вирівнюючий шар бетону кладеться асфальт. От ту картину, яку ми можемо зараз усі з вами бачити, і ту ситуацію, яка склалась там за результатами вже відкриття даного мосту, можемо також пояснити тим, що класовість вирівнюючої частини бетону, монолітної плити та огороджувального блоку є заниженою. Відповідно до кошторисної документації класовість даного бетону повинна бути вища, в зв'язку з чим якість даної конструкції повинна бути в рази, скажімо так, вища. Крім того, значить, встановлено факти завищення вартості будівельних робіт та послуг відповідно в самому кошторисі. Встановлено факти невідповідності металевих конструкцій на вказаному мосту заявленим в проєктно-кошторисній документації, а також проведено цілу низку негласних слідчих розшукових дій, якими було задокументовано інші факти, які наразі, в тому числі зараз, перевіряються. Тобто наразі, на сьогоднішній день, повідомлено про підозру 7 особам, в тому числі заступнику міського голови, власнику, бенефіціарному власнику підприємства ТОВ підприємство «Мастбуд», вище переліченим вже особам, заступнику
департаменту благоустрою та інфраструктури, начальнику управління інфраструктури міста, головному інженеру, директору підприємства, а також начальнику дільниці. Злочинна діяльність вказаних осіб документувалась шляхом проведення негласних слідчих розшукових дій. Я хотів би надати слово Лавренчуку Володимиру Васильовичу, заступнику начальника управління захисту економіки в Дніпропетровській області. Завдяки діям, злагодженим, координованим діям даної оперативної структури, завдяки їхньому оперативному супроводженню була можливість ці факти задокументувати. Я хотів би надати слово Володимиру Васильовичу, щоб він більш детально пояснив. Дуже дякую. Управління захисту економіки в Дніпропетровській області проводилось оперативне супроводження вказаного кримінального провадження. Було проведено низку негласних слідчих розшукових дій, понад 50, за якими були встановлені фактичні дані, на які ми можемо в подальшому опиратися для проведення подальших експертиз щодо встановлення товаро-матеріальних цінностей придбаних товарів тощо. В ході проведення негласних слідчих дій відносно фігурантів по справі отримано інформацію, яка має значення для судового розслідування. У зв'язку з чим надаємо для СМІ розмови наступних осіб. Начальника управління інфраструктури міста Дніпро, департаменту благоустрою та інфраструктури, телефонує головному інженеру проєкту. Будь ласка. Алло. Юрій Бузович, що? Поки ми це саме, там золотисті резинові годики, не треба ні дій, кому нічого поки говорити. Ми їх не будемо, ми не успіваємо їх потім вже доставити. Юрій Чогарович, пожалуйста, не треба нікому за них говорити. Нігде є, пожалуйста. Я вас дуже прошу. Їх 4 місяці, то і забрав я вам надо. І поставити 28 мільйонів. Ми не успіємо до дня города. Поэтому не треба нікому нічого говорити. Забудьте поки за них, хорошо? Ну, це довірно, бо тому вже... Юрій Чогарович, ви слушайте, що я вас прошу, не говорить поки. В ближайші полтора місяці, то за ці будуть. Вказані відбійники повинні бути стояти згідно закритих актів КБ ДБВ, що в подальшому буде, знов таки повторюсь, проведена судова товаровеча експертиза, яка буде в подальшому, як додатковий епізод, мінятися фігурантом вказаного провадження. Надалі. Телефонна розмова зараз. Засновника підрядної організації з підлеглим начальником територіальної дільниці, який безпосередньо постійно знаходився на Новому мосту та здійснював контроль своїх підлеглих щодо виконання робіт. Будь ласка. Ні, Петро Тимонов. Зараз вийшов, я зараз там розмовляю. Ну, так, всі йому ноги, там все так відповідає. Я уже почти договорился с тем, что будут говорить не 25 сантиметров, а 18. А это меняет, резко меняет, на треть уменьшает количество времени. Это вы имеете в виду по швам вот эти, да, эти? Да, по швам, да, по горению, по антирам. Это раз. Второе. Я пробую проголосовать еще ангел, чтобы говорить отверстие 22, а не 25. Тоже может получиться, но это не самое главное. Самое главное то, что говорить будет 18 сантиметров, а не 25, а получается 25. Дуже коротко по цьому факту, який також буде в подальшому, в якому буде в подальшому проводитися експертиза. Підрядник мав зняти шар бетону 25 сантиметрів, а фактично встановлено, що він зняв 18 сантиметрів. На чому на вказаних робіт зекономив 30% від загальної вартості, тобто на роботах та на безпосередньо матеріалах, які були задіяні для відповідних робіт. Надалі. Начальник тендерного комітету. Начальник
Засновник підрядної, начальник тендерного комітету телефонує заступнику начальника управління інфраструктури міста департаменту благоустрою та інформує.